Не спалювати опале листя івано-франківців просять не лише служби оперативного реагування, а й місцеві чиновники. Адже чи не щодня вислуховують скарги від містян про те, що місто задимлене. Особливо від цього страждають люди із захворюваннями дихальних шляхів. Зрештою, і тим, хто не жаліється на здоров'я, смог приносить неабияку шкоду. Відтак комунальники вирішили не сидіти, склавши руки, а допомогти тим, кому ніде дівати гори сухолисту. Що можна робити з листя? Його, власне, можна компостувати, просто взяти його, зібрати. І на весну будемо мати якийсь вже пригній собі, потім можна удобрювати ту ж землю. А з листя, власне, можна, якщо вже не критично немає куди його подіти, так як в місті, тому що ми змітаємо так само листя багато по вулицях, скверах наших, куди його можна подіти, можна, власне, звернутися в наш департамент. І ми його складуємо, у нас є міська ритуальна служба, комунальне підприємство, ми звозимо листя туди, і потім вони цим листям вкривають землю, тому що в зимовий період інакше неможливо потім розкопати, коли під час поховання.